У Мукачеві триває фестиваль червоного вина. Поласувати смаколиками та скуштувати представлені тут продукти мають змогу всі охочі. Крім місцевих, на свято завітало чимало туристів. Однак протиепідемічних заходів ніхто не відміняв, а контроль за їх дотриманням здійснюють відповідні органи. Потрібно нам першочергово перевіряти ковідні сертифікати, щоб не пішло перезараження, перевіряти, чи люди мають всі продукти, санітарні книжки. Це першочергова наша задача. Тобто спеціалісти кожен день, два рази на день, йдуть і проводять огляд і перевірку усіх підприємців, які на фестивалі торгують. Держпродспоживслужба здійснює подібні заходи з метою запобігання розповсюдженню коронавірусної інфекції. Наша задача – перевірити як харчові продукти, так і санепідемситуацію. Тобто ми перевіряємо, щоб запобігти різним отруєнням, також сертифікати якості на ці продукти, які є у продажі. Для реалізації харчових продуктів допускається виключно персонал, який пройшов відповідний медичний огляд. Також звертається увага й на розміщення харчових продуктів, щоб мінімізувати їх забруднення. Інспекторами Мукачівського управління здійснюються заходи з контролю по дотриманню підприємцями гігієнічних вимог щодо виробництва та реалізації харчових продуктів. А саме перевіряється чистота та санітарний стан будиночків, наявність засобів особистої гігієни, наявність засобів чищення та дезінфекції, відповідного обладнання для підтримання температурного режиму. Також підприємці повинні дотримуватися вимог законодавства безпечності стосовно простежуваності, тобто по-простому мати відповідні документи, які засвідчують безпеку того харчового продукту, сертифікати відповідності, експертні висновки акредитованих лабораторій, накладні і тощо. Підприємцям надається консультативна допомога. Представники Держпродспоживслужби перевіряють у них наявність усіх необхідних документів, засобів індивідуального захисту, проводять роз'яснювальні бесіди та забезпечують актуальною інформацією з цього приводу. Держпродспоживслужба міста Мукачева, значить, будь ласка, понакривайте ті теж речі. Далі, де ми вам пам'ятку вчора казали, що пронесемо, де є мінімальний перелік вимог, який вам необхідно дотримуватися. Підприємці, що здійснюють громадське харчування, наполегливо, креативно дивують різними смаколиками, тому служба постійно їм в цьому допомагає, щоб воно все було якісне і безпечне. На сьогоднішній день всі продукти безпечні. Якщо якісь дрібні є там порушення, вони відразу усуваються. Тож, згідно результатам рейду, грубих порушень на головному фестивалі Мукачева не виявлено. Продукція безпечна, підприємці здорові, а відвідувачі вакциновані.